В останні дні травня в Агроуніверситеті імені Докучаєва традиційно відзначають День випускника. Цього разу свято проходить в особливий, ювілейний для університету час. Адже зовсім скоро, у жовтні 2016-го, Харківському національному аграрному університету виповниться 200 років. Дякую вам за те, що ви приїхали до університету. Дякую вам за те, що ви славите університет. Університету треба гордитися своїми випускниками. А чем нам не гордиться, если возьмите в нынешних условиях ведущий селекционер по озимой пшенице Николай Антонович Литвиненко. Он наш. Виктор Васильевич Кириченко наш. Директор Института микробиологии в Чернигове Волкогон наш. Директор Института садоводства наш Гринник Игорь Владимирович и так далее, и так далее. Поэтому тут, если говорить, то нам есть чем гордиться, действительно. Вони дуже раді бачити один одного. Їм є що згадати та про що поговорити. Для випускників 70-х роки навчання в університеті – це роки їхньої молодості, коли все життя попереду і так багато мрій та планів. Як було написано на сайті інституту, приглашають випускників на зустріч з молодістю і з приємними спогадами. Оце саме головне. Оця обстановка – різні покоління, і діти тут наші, і внуки наші тут. Ну просто душа зараз, от будемо так, емоціями наповнена, наповне. Сергій Чекар приїжджає на зустрічі з однокурсниками кожного року. Після закінчення агрономічного факультету університету зробив успішну кар'єру. Працює сьогодні директором компанії «Схід Агрохім». Інтересне було обучення, все-таки база определенна дала свою. Дало своє, толчок в житті, і також далі по сільхознаправленню і продовжую працювати. Ті люди, які к нам приїжджають, вони дійсно достойно несуть по житті звання докучаєвець. Нам дуже приємно зустрічати людей, які состоялись, які зробили прекрасну кар'єру, які зробили багато для країни. І прославили університет. Ми хочемо подякувати керівництву університету, всім, хто долучився до організації цього свята, за таку чудову можливість зустріти старих друзів, поспілкуватися з улюбленими викладачами. Хочу побажати нашому університету і надалі, незважаючи на будь-які негаразди, гордо нести звання одного з флагманів української науки. Зі святом вас! Моя сорочка! Випускники університету дуже допомагають вишу, розповідає ректор ХНАУ Володимир Пузік. Зокрема, за їхньої підтримки в агроуніверситеті вже створено 5 нових аудиторій. Нам допомагають, і ми довольні цим, і щасливі тим, що наші випускники можуть це діло зробити. Наглядна агітація завжди посвящена той фірмі, яка робить аудиторію. Ну, это и пример же для студентов, что, ребята, вот смотрите, работая, вы можете достичь то, что представлено на этих плакатах. ХНАУ імені Докучаєва готується до знаменної дати – 200 років університету. Святкові заходи заплановані на 5 жовтня, а сьогодні, у День випускника, вперше прозвучав зі сцени новий гімн найстарішого вищого аграрного закладу України.